Є теологія, наука про Бога, а є еволюція. І, до речі, багато учених вони пізнавали Бога саме через теологію, через науку про Бога, через Творця, який і створив усе. І все рухається його законами. А еволюція, вона вивчає творіння. Комашок, букашок, різних бактерій. І говорить, що є розвиток. По логіці, ми мали вже би бути суперменами якимись. Але цього ми можемо бачити, що немає. Є закони. І все йде до гіршого. Стає набагато більше хвороб. Все рушиться потрошки. Поле магнітне слабшає землі. Землетруси відбуваються, паводки. Мало би бути краще. Тому давайте вірити істині. Давайте вірити Слову Божому, а не теоріям і тому всьому. Тій усій брехні. Амінь.